село Тарасівка, крайній населений пункт Тячівщини, добиралися до якого, починаючи з села Нересниця, по бездоріжжю. Звернули увагу, що узбіччя вздовж дороги в основному нечищені. Вода стоїть, зарослі кущів та дерев. Але заїхали у населений пункт і побачили ось так облагороджені тамтешніми стічні канави. Це все своїми силами робили. От всі от знизу і до верха, то ну, то один мужик тут вроді то трактора там експлуатував то все. А то остальне все люди самі. Копали, а вже сільська рада. Викопали, а ми лише укріпили, залили бетоном. Давно вже треба було зробити. Просто асфальт рушився. Ми тут хороший асфальт. Ми то робили, а тут, де вже внизу, де не пантрували, то асфальт розбився зразу. Люди кажуть, з сільського бюджету дали гроші на оплату техніки, аби прокопати канави. А далі все робили самотужки. Та вже в центрі села і на інших вулицях таких забетонованих канав ми не побачили. Коли раз вода це піднімає, то дочистять. Прочищаю, роблю. А кому мені за то платити? Коло себе отут я прочищаю, там вишний сусіда взагалі не прочищає. Я йому сьогодні казав, він на мене почав теж кричати, гойкати, що чого я йому таке кажу, що то дорожники повинні робити, чи хто повинен робити, я не знаю. Річка в нас у літній період дуже маленька. Люди, невеличкий берег, де проживають, води немає. Мають проблему. Але коли паде дощ, сутку дощ попаде, все, підтоплення йде, берегоукріплення, може, потребує біля 80% усього з території, що треба берегоукріплення робити. Тому що вона просто із берегів виливається. Тарасівка – гірське село, тож не дивно, що потічки з гір стікають поряд, а подекуди і прямо у двору господарства. Так, до прикладу, на вулиці Гагаріна свого часу побудували місток через потічок не за течією, а змінили русло. Коли піднімається вода, природа бере своє і підтоплює господарство та садиби. Сільська рада коштів не має не те, що на такі роботи, а й на будівництво дамб, ремонт доріг та інші нагальні потреби, оскільки село дотаційне.